Ходити під вітрилами було дитячою мрією Володимира Єрьоменка. Для того, аби вона втілилася у життя, черкащанину довелося продати квартиру у Харкові та два автомобілі і купити яхту. Каже, жодного разу про це не пошкодував. Ця річ унікальна. Їй 46 років. Побудована в Англії. Дизайнер – знаменитий американець Картер. Якщо придивитися, то біля вітрила на яхті можна побачити прапори різних країн. Саме в них і побував Володимир. Протягом 2 місяців він пройшов Англію, Іспанію, Португалію, Італію, Францію, Грецію та Туреччину. За увесь час подорожі було декілька екстремальних моментів. Зокрема, я нарахував 7 штормів. Для мене це була пригода. Одна із найкращих пригод у моєму житті. Протягом усієї подорожі країнами Європи Володимир жив ось у цій кают-компанії. Чоловік зазначає, тут є все необхідне для мандрівок. Маленький компактний будиночок, мийка, вода теж є нормальна. Дистильована вода. Зліва – штурманський столик, там GPS, радіостанція, усі тумблери, вмикачі для світла. Тут і освітлення є. Навіть морська хвороба не змусила відмовитися від улюбленої справи. Ба більше, Володимир зміг перемогти свій недуг. Для того, щоб позбутися морської хвороби, потрібно вийти в море штормове і не повертатися до тих пір, поки хвороба не відступить. Вона йде сама. Через 2 доби я був як новонароджений. Я побачив усю красу цього світу без цієї жахливої хвороби. Під час мандрівки на яхті Володимир паралельно писав роман, до якого увійшли історії про подорож та людей, яких зустрічав. Я, в принципі, письменник. Писати – це для мене захоплення. Чому вирішив написати? А як по-іншому? Якщо яхта обійшла навколо Європи, я не міг не написати. Усе було дуже цікаво, тому пам'ять про це тепер завжди зі мною. Донька Володимира Ія є прихильницею як батькової творчості, так і його мандрівок. Та й сини яхтсмена розділяють захоплення. Щоправда, переймати досвід не поспішають. Не вдається мені передати цю пристрасть у спадок. Їм подобається тут. Але яхтинг – це море роботи. Тобто, коли я б не прийшов на яхту, постійно щось треба зробити – прив'язати, перепиляти, пригвинтити, пофарбувати, переробити. А у них своя робота. Тому вони не можуть так віддаватися. Яхтсменом можна стати у будь-якому віці, переконує Володимир. Навіть у свої 81 чоловік не збирається зупинятися. І вже найближчими роками планує помандрувати на яхті до інших країн та написати ще не одну книгу про свої подорожі.